Доброе утро. Ну и подумаешь, 11 часов. И что здесь такого? Мы приехали к нашим родителям. Это точно тебе. Ты вечно мерзнешь. Приехали к родителям. Родители где-то пропали с самого утра. Мы удачно проснулись в обед. Сейчас будем готовить какой-то мега завтрак. Приготовили они нам налысники. Чтобы мы не голодали. Также есть у нас борщик. И сейчас кипятится чаёчек. Ладно. Посуда внизу. Почему? Что? Да. Где это? А еще тут предыдущий владелец, наверное... Наверное, был в Австралии. Прикольно, да? Вот эти подстаканники. А, это олигархи. Где олигархи находятся? Кто-нибудь знает, где находятся олигархи? Я не знаю. Знаю только, что соль тут по 1 евро. Ань, давай чаёк нам организовывай. Организовывай. Ты. Вот видишь, мое последнее слово. То, что я просто отвернулась. А почему? Потому что ты, пожалуйста, сделай. Я сказала, пожалуйста. А я тоже сказала, пожалуйста. Здрасте. Доброе утро. Ну как, я вас догнала уже? Да, ты уже похудела. На лице видно тут. Ну, утешала. Тебе утешала цілий вечір. Ніяк не могла наутішити тебе. Ще сьогодні утішала, ніяк теж не могла наутішитися. Тільки ковбаса і яйця допомогли тебе утішити. Я без ковбаси їла. От тільки... Почалось. Я без ковбаси. З ковбасою. Віка, іди у маму і спитай. А де мої носки? Де? Пахучі, а не ті вонючі, які в тебе лежать. Так, лежать. До речі, в кожній кімнаті в батьків тут є камін. Навіщо він тут, не зрозуміло. Ну то зрозуміло, бо холодно і потрібно обігріватися. Суші, мені купиш? Почались. Ви такий собі що? На дорогу що та на будинки. Не так сказала. Та куплю я тобі суші, куплю. Хорошо. Почалось. Я лечу. Видела? Я небеса. Ой, я ангел. Я ангел. Шукай мені носки гарні. Наші ночеві. Ночеві, блядь, ночеві це там, де ми. Ой, понакидувано всього, чого можна. О, мені адіки. Сірий. Тільки один. Тільки другий. Може, можливо, він там під простинею? Аніна матуся. Мама. Уже нафарбувалися і чекають нас цілу годину. Мама. Ви потрапили до Ютубу. Ти підеш на влог. На влог підеш. Влог. Домашній. Влог. Це зйомка повсякденної життя. Давайте. Поняв. Ти на кухні. Аня п'є реву.
Это не Рэл, это бог скин. Болгур. Это бог скин обиды. О, может тут пирсинг є? До речі, потрібно проколоти пірсинг мені. Фу. Ти що, облизала телефон? Давай, більше спокуси. Більше спокуси повинно бути. Так, тепер покажи, що ти імператриця в цьому домі. Скажи, як то походи, як то походка твоя. Дивись, значить ти Анджеліна Джолі. Ти що, Анджеліна Джолі в 3 роки? Прошу кохати і не кохати. Моя матуся. Потрібно задуматися. Мам, яка в тебе ще одна віка? Я не зрозуміла. Що, тебе що, ще одна віка є? Скажи чесно, ти ще одну віку завела, крім мене? Я не розумію, що. Чому ти так кажеш? Це так, ти намисно так кажеш. Де ти віку Аня, ще? Де ти ще одну віку тоді хочеш скерувати мене? Це геніально, я так вважаю. Палєта. Ти теж для стака. І ось для стакання. Віка, це що? О, це ж а оце? А оце? Це мішечок. Я не туди показую, туди показую. Це для апельсина. Або для лимона, тобто. Капець, наче у нас... Вакуумні пакети. О, дивіться, які для цього. Для чого це? Жижу туди. Наливає хліб. Наливаєш і в холодильник ставиш. У нас голова почала боліти від цього. Ні, це герметичний для напоїв. Мам, а коли купиш таку сковорідку Альпіна? Навіщо? А для яєчка така маленька, коли купиш? Дивись. 8 євро. О, вони такі прикольні. У нас є така сковорідка в цьому домі, помаленька. Так, а чому ми ніколи не смажили там нічого? Тому сьогодні погодинку. О, диви, набор Альпіна. Віка, вона хоче там набор. Віка тільки приїхала. Бірюзового цвіту, там каструлі, скільки. Це ванна. А бордового цвіту, це мій цвіт. Бордового цвіту не купляла. Вона купила бірюзовий, ми договорили. Я бірюзовий. Капець. Її цвіт, а бірюзовий, мої бордові. Віка. О, дивіться, ці ящички, вони складуються. Ага. Вони складуються. Чому? І розкладуються. Чому? Такі, наче як отут рейзи, але да, це да, таке, як наче ці. Це у нас вони для овочів, такі, для фруктів, да, у нас теж таке. О, чому сюди гриби не збирають? Такі. Ти додому ще взяти? Так, ми додому так набратися. І що тут? Якщо торгувати, вітринку таку маленьку зробила. Як ти перець, це продаєш? Я вважаю, що це буде, знаєш, суперово відкрити. От кисутяни. Ні. Ой. Віка, мені б цей бальзам. Для чого? Для голови. Для голови. Бальзам для голови. От голови. От голови. Ще от голови купити. Віка, дивись, це ж геніально. Сюди миючи, а сюди мочалку ставить. Так. Воно не буде валятися. У мене нова ігрушка, мені Віка купила. Не знаю, куди їх дівати, у мене багато. Ну ти медведь зі мною. Назавжди. Це шампунь плюс кондиціонер. Ні, три в одному я не хочу. Оце кондиціонер. А скажи, будь ласка, для якого типу волосся? Для окрашеного. Захист... Треба краска. Окрашеного волосся? Ну так, це дуже красиво. Захист покрашеного волосся. Ну давай. Хочеш такий? Да. Ну він стоїть 3,50, має на увазі. А є ще гліскур. Гліскур? Також. Також.
Ну, тут уже треба краситься, у меня пока не пить. Анна, а це для чого? Мені треба підався вже кольмити. Десь вдома лежала, бо я хотіла Ксюшу, це де в польському це брала 3D? Та чого? Ну, хорошо, вона красить. Ці пошкоджені волосся. Мама, це для захисту покрашеного, а це для пошкодження. А в мене і покрашене, і пошкоджене. Бери це для цієї скеретини? Так. Да, це з керетином. Знаймам цей. Береш. Що, взяти краску зараз, може все одно надо. Я тут не якось сюди взяла, вона там. Під серцем стоїть якось. Я дивилася, я ж тоді хотіла тобі, пам'ятаєш, на руку. Все, Віка, пішли, розчитай. Куда в барі розрахуй. Так, ну все. В похоронній формі. Ну, вона там похоронна. В похоронній формі, точно-точно. Російські солдати, це його правий чоловічок. Повикидувати їх потрібно. Голову йому відривати. Давай відгризу я йому. От зараза. Відку в руки, браті. Все, пішли. А то ще ригати почнемо тут. Що відбувається? Так, пішли. Спасибо. Андрій, я тобі хотіла взяти. Я держала в руках, а тоді Віка позвонила, уже эта история закончится. Можешь успокоиться? Он хочет? А мы в новом магазине. Супервалу. В европейском. Покупай все. Хочешь эту, все покупай, Аня. Это все бесплатно. Аня похитительница булок. Аня, давай подпишем канал похитительница булок. Родители уже прицениваются. Thank you. Sorry. О, пахнет, как у нас в Украине батон. Там развес должен быть. Мне надо пару сосисок. Я не знаю, если есть дальше или будет слабый желудок. Ну да. И вот он тогда как-то. Кто желает чипсики с уксусом? Анечка, твоя любимая фигня. Какую мы ели последний раз? Зеленую здесь ее нет. Ну, потому что поляков и украинцев уже... Ой, прям ничего и сказать нельзя. Ой, сгущенка тут все есть. Сгущеночка.
Jacobs. Seven Days. Липтон. Аня, давай Липтон купим, этот вкусный будет. А что потом? Они с уксусом. То они вообще здесь ничего. Все в уксус. Все в уксус у них. Это ж польский. Боже, 17 года мы здесь не больше. Мы здесь по всяким базажечкам, какашечкам, протеинчикам. Не знаю, что это за фирма. Но шейкеры какие-то у них дороговатые. Куда мы сейчас идем? Я курю в туалет. А тут что, туалет нету? Мама. А вы в парке? В парке есть туалет. Где он там? Сувенирчики. Маленький он. Перегард стоит, нюхает, бедненький. Курят там, бухают. А собачка страдает. Идем на паром. Ну как, это не паром, это... Да. Яйцо утки. Утиные яйца. Не-не-не, оно не потонет, оно вот так. Не потонет. А, там просто занятые. О, болотом воняет. Ладно, пойдемте за стол. Да, тут будет вонять. Вот, как называются вот эти листья? Как эти листья называются? Лилии? Лататти. Лататти? И там цветок, да, такой? Лилия, да. Распускается. Кувшинка. Короче, хотели мы здесь покушать, но там очень жарко и воняет. Не, давайте за стол. Короче, застолье сейчас будет, как обычно, у всех украинцев. Зачем идти далеко? Заметили, что здесь нету этих. Утку не продают нигде. Не то чтобы это в духовке, а даже просто нигде уток нету. А, вот его до пакетик потом дома. Мы ж много чего брали. Ага. Так. Нужно вот эти распакуем, а вас туда положим. Кролиски. Это из Украины кролики. Полися. О, крылочка. Что она заварила? А салфетки вытереть ручечку, прежде чем брать. Морочишь тут. Ти, будь ласка, нічого не рви, я сама порву. Ти руки не да? Витирала. Я думала, вже руки замазала, буду рвати. Так всім цю. Оцю руку. Оцю туди. Новий день у нас починається з суш по-домашньому. Вот такую вот красоту. Красоту сделала тетя Таня. А Аня эту красоту будет удачно кушать, у нее уже слюни текут, с подбородка капает. Ладно, я тоже буду вкусно кушать. Вкусненько, вкусненько. Посуда мыется. Обзор холодильника. Все как обычно. Пиво есть. Дуже рано. Да, мам, есть пиво. Да. Если хотите, то сказать. Вообще, для вас корова, это ну потом фото выпьет, это вам трешки подъемы.
А что, тебе не нравится? Позолоченные, в золоте. Дорого-богато. Я позвала. На царське то діло. А то що вона побіжала? Так я не знала, що вона пішла, побіжала звати Юлю. Ну добре, виключаю вже. Приятного аппетиту! Чому? Віка, ти знаєш, куди мені дуже потрібно? І навмисно так лягла і лежиш. Жрать безкінечно. Не жрать. Ти йдеш? А ти що не можеш телефонувати? Тебе телефонувати. Так я тобі даю. Ти телефонуєш.